Один, два, три. Привет, друзья, с вами Dance TV UA, канал о танцевальной жизни Украины. Ви побуваєте на найяскравіших подіях нашої країни, познайомитесь з селебриті з денсу, без яких ці події просто були б неможливі. І так вас ждуть анонси, андеграунд-фести, інтерв'ю, майстер-класи, фестивалі іскусств і самі свіжі новинки танцевальної індустрії. Залишайтеся з командою Dance TV UA. Hey.